Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні у когось на Банковій буде помітно зіпсований настрій. А все через те, що в італійському ЗМІ вийшла цікава стаття з заголовком «Валерій Залужний обраний». Ні, я не жартую. Саме так. От вона, Валерій Залужний «Іль предестінато». Дестіні – доля. Як про це пише ще «Ель предестінато» з італійської мови перекладається як передвизначений, обраний або наречений долею. Цей вислів означає людину, чия доля досягти великого успіху. Буквальний переклад передбачений. Сенс перекладу обраний або той, кому долею призначено. Як ви розумієте, таке призначення долею дуже болісно буде відреаговано на Банковій. Чому? Не знаю, але це факт. Більше того, хоча стаття не лише про політику, але варто звернути увагу на головне. Західні ЗМІ все частіше звертають увагу на Залужного не як людину, яка пов'язана з війною і була захисником країни, а як тим, з ким пов'язане майбутнє України. Процитую декілька моментів з цієї статті. Звичайно, коли Володимир Зеленський відправив Валерія Залужного до Лондона на престижну посаду посла України у Великій Британії, він зробив це, щоб триматися на безпечній дистанції від сильної, популярної та шанованої фігури, яка вже почала формуватися як більш надійна альтернатива українському президентству. Про це пишуть італійці, до цього писали британці, німці, поляки, ще раніше писали американці. Все більше західних ЗМІ звертають увагу на формат Залужного і бачать в ньому того, хто може очолити країну. Тут головне, щоб Залужний сам про це говорив теж, поки він мовчить, але що бачать західні медіа і політики? Людину, яка може не лише очолити країну, а й унеможливити наступний етап війни. Це головне. Тому що світ не хоче, щоб війна поновилася, коли вона закінчиться. А те, що Росія буде намагатися йти саме цим шляхом, навіть сумніву немає. Про що пишуть ще італійці? Оця дистанція з Києва до Лондону була додатковою перевагою і для самого Залужного, оскільки він допомагав триматися, і ця дистанція допомагала йому триматися подалі від повторюваних постійних корупційних епізодів в Києві з оточенням Зеленського, що переслідують українську політику. І це захищає Залужного і будь-яких історій подібних, бо він до цього не залучений. Але, окрім цього, італійці звертають увагу. Те, що Залужного делегували бути дипломатом в Лондоні, рятує його ще від одної історії. Від того, що він не буде пов'язаний з будь-якими поступками за столом переговорів з Москвою. Про це теж пишуть італійці. Бо про це обговорюють всі. Зеленський взяв на себе деякі зобов'язання і схоже, що намагається знайти варіант, при якому йому б не могли вмінити держзраду і одночасно виконати свої зобов'язання. Таким чином, лондонський період фактично формує з Залужного його не просто цивільний профіль, а й підняв його до рівня головного політичного резерву держави. Це цитата італійських ЗМІ. Взагалі важко уявити собі кращого кандидата для України майбутнього, саме так резюмує журналіст італійського видання. І неважливо, коли, пише він, відбудуться вибори в Україні, але 52-річний залізний генерал – один з небагатьох вищих українських офіцерів, які не служили в СРСР, але він був головнокомандуючим Збройних сил з 27 липня 21 року по 8 лютого 24 року. І став завдяки цьому національним героєм, очоливши спротив, український спротив у розпал російського вторгнення у 22-му році, фактично зірвавши плани Путіна завдати вирішального удару і дійти аж до столиці України Києва. До речі, зробив він всупереч рішенням Зеленського, який не хотів не оголошувати військовий стан, не виводити війська.
з ППДшок, пунктів постійної дислокації, тоді волав: ти чого хочеш, щоб долар був по 100? Волав він на ставці Залужному, і про це, до речі, в мене в ефірі розповідали ті, хто були на тій ставці, і взагалі знають майже всі військові. Але Залужний, попри всі погрози про долар по 100, вивів війська з ППДшок, і, до речі, та сама 72-га славетна бригада, яку він вивів з Білої церкви, змогла не дати можливість росіянам захопити Київ. А уявіть собі, якщо б на його місці був якийсь дурачок або шоумен. Уявили? Отож. Взагалі, маючи жахливі втрати в людях і техніці, про що пишуть італійці, Залужний все ж зміг забезпечити тривалу оборону від армії Російської Федерації, а також дав відсіч і провів вдалі контрнаступальні операції. Кілька українських міст вже мають вулиці, названі на його честь, що дуже не подобається Офісу президента. Але на це італійці не дуже звертають увагу, звертають тільки на те, що українців на знак подяки називали вулиці на ім'я Залужного. З лютого 24-го року він живе в Лондоні, далеко від полі битв, і мало говорить, обмежуючись кількома статтями чи публічними промовами. А це, до речі, ще раз підтверджує, що він державник, який багато разів вже наголошував: не треба казати про вибори, кажіть про перемогу. Не треба працювати в напрямку перемоги на виборах, працюйте в напрямку перемоги у війні. До речі, Залужний, про це теж пишуть італійці, тримає свої політичні амбіції при собі, навіть розуміючи і свій рейтинг, і свій авторитет, і популярність, і привабливість для електорату. Іншими словами, його визнають за його відданість інституціям, оскільки він не перешкоджав і не критикував навіть роботу Зеленського, до якої мав претензії. І, до речі, про це ЗМІ не пишуть, але ми всі знаємо. І попри те, що Зеленський через анонімні джерела Банкової, ті ж самі анонімні телеграм-канали, говорячих голів і інших пропагандонів своїх постійно обливали брудом Залужного. До речі, не лише його. Але Залужний все одне наполегливо працював заради єдності України і заради можливості і перемоги України. Більше того, видання пише, що досі немає чіткого горизонту для виборів в Україні, немає чіткого майбутнього для Володимира Зеленського та його країни, але навіть сьогодні жодне ім'я в Україні не резонує в колективній уяві більше, ніж Валерій Залужний. Безумовно, яким би не було майбутнім України, резюмують вже журналісти, але досвідчений генерал на чолі країни здатний вести опір та унеможливити чергову війну, що вважається дуже важливим для українців. І оце, мабуть, головне. Більше того, в кінці статті пишуть про те, що, однак, майбутній генерала теж не визначено, наскільки він ніколи не розкривав своїх карт. Єдиним винятком була фотосесія у Vogue Ukraine, яка знову розпалила чутки про начебто політичні амбіції. Опитування ставило його на кілька пунктів попереду Зеленського і гарантує перемогу над Зеленським у другому турі. Але сам Залужний, залишаючись державником, каже: я не створюю офісів чи партій, принципово не маю зв'язків з жодною політичною силою. Поки в мене є можливість служити державі, я буду це робити. І це Залужний написав ще минулого жовтня, і позиція його не змінилася. А коли був головкомом, його запитали, чи хоче він бути президентом, він сказав: я хочу, щоб Україна перемогла, а потім будемо говорити про інше. Бо якщо жити тільки перемогою на виборах, то тоді можна не отримати перемогу України. І, до речі, ми зараз це спостерігаємо, бо коли Зеленський живе виключно переобранням, щось про перемогу він навіть в своїх вечірніх гундосиках нічого не каже. Тож, звертаємо увагу, вже італійці пишуть про потенціал Залужного. Цікаво. Цікаво, а головне, що всі розуміють, що Україні потрібні зміни. І головною зміною повинно бути не тільки прізвище того, хто буде президент, а й підходи в керуванні країною, підходи в захист України і підходи в тому, як будувати майбутнє. Воно повинно йти не через двушечку на Москву, а через загальні умови і правила для всіх громадян України. От тоді можна казати, що у нас все вдасться.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка вам за те, що не забуваєте бути активними і підтримуєте Збройні Сили України, які є єдиною силою, що є запорукою майбутнього України. Тож донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Гуртуємось навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.